Шановні друзі, всім доброго дня. Рятувальники КАР знаходяться на передовій боротьби з коронавірусом. І в випадку, коли є підозра або є підтверджені випадки, хлопці виїжджають на дезінфекцію приміщень, але тільки по акту санепідемстанції та по замовленню керуючої компанії. Тобто це не виклики від громадян, а виклики на підтверджених хворих коронавірусом. Зв'язаними лапами. Нагадаю, київські рятувальники допомагають не тільки по дезінфекції, а в будь-яких тяжких випадках, починаючи від того, що палець застряг в кільці, закінчуючи тяжкими ДТП. Якщо дуже тяжкий якийсь випадок, друзі, людина потребує негайної допомоги рятувальників, будь ласка, дзвоніть по оперативному номеру 044 430 37 13. Шановні друзі, КАРС, київські рятувальники, працюють для вас вже більше 15 років і допомагають десяткам киян кожен день, рятують життя, допомагають важкохворим, відкривають квартири в трагічних ситуаціях і працюють на місцях тяжких ДТП. Якщо якась халепа трапилась, не дай Боже, дзвоніть, допоможуть. Так, друзі, працюють рятувальники, дезінфікують повністю всі поверхні. Це дуже важливо для безпечного існування зараз у під'їзді. Шановні друзі, ось таким чином безпосередньо рятувальники КАРС кожного дня обробляють ті приміщення, де, можливо, мешкали хворі коронавірусом або є якісь підозри. Але це робиться все після заявки від керуючої організації, від санепідемстанції. З початку епідемії рятувальники КАР вже обробили сотні приміщень, де були підозри на коронавірус, звідки забирали хворих людей і, відповідно, знищили по під'їздах вірус, тому що це дуже і дуже важливо.